Забіг до протидії насиллю відбудеться по всій Україні, зокрема й у Вінниці. Його приурочили до міжнародної акції «16 днів проти насильства». Розпочнеться всеукраїнський забіг в Ірпіні, адже саме це місто стало своєрідним трагічним пам'ятником російського вторгнення в Україну. Учасники бігтимуть дорогою життя. Це той шлях, яким місцеві евакуйовувалися під ворожими обстрілами у перші дні та тижні повномасштабного вторгнення. І вже потім естафету підхоплять інші міста України та представники українських діаспор у Сполучених Штатах Америки та у Словаччині. Міжнародна акція протидії насиллю щорічно триває з 25 листопада по 10 грудня. У Вінниці забіг, який приурочили до цієї акції, пройде 26 листопада на стадіоні Центрального парку о 12:00. Окрім самого забігу, у межах міжнародної акції Вінниця також долучиться до активності «Кроки до допомоги». По периметру центрального стадіону розмістять таблички, які розповідатимуть, як покроково вибратися з кола насилля. І детальніше про організацію заходів будемо говорити з Христиною Назаренко, провідним фахівцем соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету спортивного забігу. Вітаю всіх. Щорічно з 25 листопада проходить міжнародна акція «16 днів проти насильства». Вона проходить з 25 листопада по 10 грудня. Починається днем проти насильства і закінчується днем прав людини. Цьогоріч акція дуже символічна, тому що стартує вона в місті Ірпінь. І забіг спортивний буде здійснюватися дорогою життя, тобто єдиним шляхом, яким могли евакуюватися місцеві мешканці. Цьогоріч головна мета – привернути увагу цим спортивним забігом і заходами в рамках 16 днів проти насильства, привернути увагу до злочинів, які скоїли російські військові по відношенню до наших людей. Як стати учасником забігу? Насправді все дуже просто. Ми вже розмістили інформацію в засобах масової інформації. Закликаємо всіх долучатися, хто хоче сказати своє слово проти насильства. Забіг буде проходити 26 листопада на центральному стадіоні імені Леонтовича. Забіг починається о 14:00, тому що саме місто Ірпінь о 14:00 передає естафету іншим містам нашої країни. Для того, щоб стати учасником, варто просто зареєструватися в листку реєстрації, який буде у нас під час заходу. Всі заходи починаються о 12:30, але сам забіг о 14:00. Яку відстань бігтимуть учасники? Для дітей у нас відстань 600 метрів, а для дорослих – 1 кілометр. Кроки до допомоги. Розкажіть детальніше про цю акцію. В рамках акції «16 днів проти насильства», окрім спортивного забігу, у нас ще буде інтерактив – це кроки до допомоги. Це будуть такі таблички, на яких будуть розміщені QR-коди з історією постраждалої особи, з тим, як вона подолала ці обставини, які призвели до того, що вона постраждала від домашнього насильства, і, відповідно, які сервіси, які спеціалізовані служби були долучені до того, де постраждала особа могла отримати допомогу. А також, звісно, буде розміщена інформація про сервіси, які діють у місті Вінниці. Христина Назаренко, провідний фахівець соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб, була з нами на зв'язку.